На території Свято-Миколаївської церкви, що в мікрорайоні Богдана, зібрались люди, яким у нинішніх реаліях України доволі непросто. Це прихожани поважного віку. Цих жінок приїхав підтримати черкаський забудовник-підприємець-філантроп Руслан Хомідов. Він пропагує ідею соціально відповідального бізнесу. Я віддаю це від щирого серця, щоб у мене є можливість. Да, я не хочу там розказувати, знаєте, життєву історію, але я дав обіцянку допомагати людям. Я дав її там. Ну і зараз виконую. І знаєте, чим більше я допомагаю, тим якось в мене більше можливості появляється, ще більше допомагати. Так що він мене веде, я віддався йому і йду по тій дорозі, яку він мені, знаєте, удостоїв. От і все, завжди я ставався людиною, Руслан, фамілія Хомідов. Я сам з Кам'янського району. Пан Руслан особисто спілкувався із бабусями. Кожна з них дякує, бо життя, запевняють, дійсно в них зараз непросте. І продукти харчування якраз те, на чому в першу чергу економлять. Це дуже ви хорошо все зробили. Хай дає вам, щоб ви мали. Ви солдатам допомагаєте, ви нам, пенсіонерам. Хай вам дає Бог здоров'я. Це нам перше таке добро. Хай вам дає Бог здоров'я. І приїжджайте, як буде можливість приїжджати. Ми будемо вас чекати. У нас така пенсія більша, що... Ні, ну розчитуємо, розтягуємо, як можемо. Коли допомагаєте, це добре. Ну, звісно. Настоятель храму отець Василь дякує за таку підтримку цих жінок, бо біду кожне з них знає особисто. Всі вони прихожанки Миколаївської парафії. Таку благодійну допомогу за час війни в Україні їм запропонували вперше. Найперше, Господь нас вчить милосердю, співчуттю, допомозі. Тому дійсно я цим людям вдячний за те, що вони виявили таке бажання допомогти немощним людям похилого віку, які зараз дуже потерпають, що така ситуація в нашій державі, що війна йде. І, звісно, ці люди обділені і матеріально, і психологічно зі всіх сторон. І тому ця така невеличка, як би сказати, допомога цим людям, вона не тільки підтримала їх матеріально, я думаю, що вона найбільше підтримала їх психологічно, соціально, тому що люди бачать, що вони не хтось турбується про них, хтось про них пам'ятає. І це для них, я думаю, саме найважливіше, що вони відчули в такі важкі для наших людей час, що все-таки люди є небайдужі. Сам Руслан Хомідов розповідає, що благодійну акцію підтримки людей похилого віку розпочали ще на Великдень. Побачили велику потребу у таких продуктових наборах серед пенсіонерів Черкас. Зараз розширюють географію акції. Тепер охоплюють і Смілу, згодом Кам'янку. Пан Руслан зізнається, така місія для нього не важка. Відчуває в цьому одну із своїх життєвих задач. Допомога іде, якби ми її розпочали на Пасху, і якби кінця я поки ще не бачу, тому що війна прийшла в нашу країну, в нашу домівку. Всі зараз ми допомагаємо і працюємо на ЗСУ, да, але ми повинні пам'ятати, як і за діток, і за пенсіонерів, тому що зараз основна увага для військових. Да, у дітей війна забрала дитинство, да, а у пенсіонерів теж забрала увагу до них. Тому я також хочу, крім військових, допомагати і діткам, і людям похилого віку. Я думаю, що для них ця підтримка зараз необхідна. Да, а після перемоги нашої, я думаю, що держава стане наша ще сильніша, як і економічно, так і на військовому напрямку. Цю акцію ми будемо продовжувати. Чому ми приїхали в Смілу? Ми її розпочинали в місті Черкаси на Пасху, але знайомі до мене звернулися, тому що в мене знайомі є і в Смілі, і в Кам'янці, де я родом, також вони просили цю акцію продовжити. То ми вирішили по плану після Черкас приїхати в Смілу, в Смілі по максимуму допомогти. І в подальшому анонсуємо це місто Кам'янка, теж надати допомогу там. В Смілі ще будуть. Анонси будемо розкидати, інформувати в інтернеті, ну і по можливості, щоб люди знали, що буде така допомога.
Я люблю, коли в людях, знаєте, ця радість, щастя, що про них пам'ятають, що їх не забули. Їм приємно, тому що люди похилого віку, вони як діти. Тобто для вас не головне просто віддати, а ви ще й спілкування любите? Спілкування, так. Да, ну, розумієте, чим вони живуть, да, що вони якби мріють. А всі вони теж хочуть, щоб війна закінчилася. Деяких із них також люди на війні, рідні. Да, спілкувався теж з однією жіночкою, то в неї син в полоні. Вона просить Господа, щоб він повернувся живим, здоровим. Так, так що їм теж потрібна підтримка. Як і моральна, можливо, навіть і економічна, і соціальна підтримка потрібна. От і все. Так, а я від цього говорю, получаю задоволення. Тобто, ну, що в нашому житті, да, від чого можна отримати задоволення? Хтось отримує від того, що він там багато зробив грошей. А далі? Да, життя йде, і ми можемо заробити багато коштів і не скористатися ними. А коли ти, наприклад, і працюєш, в тебе всі живі, здорові, да, то щоб не допомогти по можливості людям, які тебе оточують. Руслан Хомідов, як підприємець, займається зведенням будинків і житлових комплексів. А вже як людина небайдужа, прагне допомагати військовим, дітям, пенсіонерам. Сміло запевняє, що обов'язково завітає. Адже, на жаль, у наш час людей похилого віку, що потребують підтримки, вистачає. Акція «Щедрий кошик» ще триває.